Замість іржі – патриківський розплес. Столична художниця Варвара Логвин допомагає розквітати протитанковим їжакам. Вже кілька днів на Майдані Незалежності на залізних конструкціях замість іржі з'являються насичені грона калини на зеленому листі. Побували на Майдані і наші журналісти. Варвара каже, що декорування патриківським розписом атрибутів воєнного Києва – це трансляція світові української культури. На протитанкових їжаках я використовую техніку патриківського розпису, бо це є суто така українська традиційна культурна спадщина, яка, до речі, охороняється ЮНЕСКО як спадщина людства. Бо саме таким чином це дуже голосно розказує про нашу культуру і про те, що ми її захищаємо. Художниця розповіла, що до війни протягом 17 років мала власний бізнес. Проте, коли траплялася нагода відпочити, розписувала шкатулки та стіни. А першого свого їжака прикрасила патриківським розписом до Дня Києва. Він тепер на ВДНГ. Другий планує завершити до Дня Незалежності. Мисткиня працює щодня здебільшого по 6 годин. Загалом на матеріали для розпису Варвара витратила 6 тисяч. У мене була така внутрішня потреба робити щось для України і в тій ситуації, в якій я опинилася. Бо 3 місяці я взагалі нічого не могла робити. Я була в такому ступорі і не розуміла взагалі, що я маю, як я маю діяти. І коли повернулася, я зрозуміла, що мистецтво завжди було частиною мого життя. І, в принципі, зараз, в цих умовах, я маю робити те, що я можу робити найкраще. Тож я на культурному фронті роблю найкраще, що я можу, привертаючи увагу світу до української культури. Мотивують Варвару небайдужі кияни. Каже, що під час роботи підходять і пропонують допомогу та гроші. А деякі приїжджають до центру столиці спеціально, аби побачити її роботу наживо. Я взагалі в захваті. Я б хотів би, щоб вони стояли там. У нас алея Небесної Сотні є пішохідною зоною. І мали б ці їжаки перекривати. Дуже цікавий, дуже гарний і взагалі клас. Я вже фотографувала і хотіла поспілкуватися з художницею. Варвара каже, що ідей у неї вистачить на всіх їжаків, тому зупинятися не планує. Наразі в планах розписувати і дарувати їжаки тим країнам, які допомагають Україні перемогти російських загарбників. Світлана Звонок, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».